вони майже спочатку березня, навіть чи наприкінці лютого самого, останні дні вже, вони були і стояли повсюду, по периметру, вони стояли, кругом стояли, стріляли так, що не можна було вдержатися. Люди з ума сходили, чоловік помер у нас з того краю, наприкінці села. Ми просиділи з чоловіком в підвалі. Але ж у нас ще й скотина була, треба було ходити. І падали, коли вели ту скотину припинати. От, коли летіли оці остатки від ракет, коли вони вистрілювали. А вони ось за селом вони стояли, ось туди стояли, туди, вони везде стояли. Я з ними розмовляла стільки, я їм говорила, що ви зря сюди прийшли. Я навіть оставалася одна, один на один. Їх багато, а я одна оставалася там за селом. Ми їхали, в нас машина зламалася. І я одна з ними стояла і розмовляла. Ми вас освободимо. От чого ви нас освободите? От роботи, от життя, от всього, от цивілізації. У нас світла майже рік не було. Вони приїхали перший раз ховатися від наших, наші почали обстрілювати їх, і вони отут наприкінці села заїхали на огород за хату і сховались. А там людина, він зараз помер, нема його. Душевно хвора людина. От. І ми пішли, я пішла перша, і за мною люди пішли. Пішли виганяти їх оттуда. От. То вони, да, вони недовольні були. Я кажу, у вас навіть світла, у вас така багата держава, у вас навіть світла немає. Не говоря уже за газ. А у нас, дивіться, кажу, яке маленьке село, в три десятка домов, і в нас, говорю, є і світло, і газ є. Вони йшли навстрічу нам. Оце ми туди, я туди йшла, а вони вже навстрічу йшли. Ми там от зустрітили з ними. Помитися ми хочемо. Кажу, а ще чого ви хочете? Із-за вас у нас світла немає. А вода у нас тільки ж треба, щоб світло було, щоб достати воду. У нас води не було, нам не було, що напитися. Ми довгий час ніхто нам, ні русські, русські возили, але ж вони возили відрами, оце відрами роздавали. Раз чи два щось вони оце привозили. А то ну, світла немає, води не накачаєш, діючих колодязів не було в нас. Приходили солдати, так, щоб стояли, а проїжджали, проходили. Ну так, а вокруг, да, їх було багато, по посадках весь. А в селі вони, світу не було почти год. Ось, один... да, ось світу не було. Ото, як з 24-го, може, неділю ще світ був, і світа не було. Аж в декабрі, да? Ми ось, у нас отсюди вигнали. Нас вигнали, ми тут не були. Ми в наших хатах жили, нас тут не було. Русські сказали, дали нам время, щоб ми отсюди убрались. Ми убралися. Виїхали, поїхали. Хто в Кисілівку, хто в город, хто куди. Бо тут бойові дії були. І нас отсюди. А вони в наших хатах тут, що хотіли, робили. Ми через 3 місяці, коли вже їх вигнали, ми повернулися. Ні, зараз слава Богу. Да, привозять, все хватає. Світ, газ, усе є. Возять, і хліб возять нам. Так, все хватає. Слава Богу, потрошки все дають. Як себе русські поводили тут? Та ну як, п'яні їздили, що я можу ще розказати? Ви самі в інтернеті все бачили, самі все розумієте. Ну вони приїхали тут. Ну не знаю, я ще спав, був проснувся сонний, нічого не розумію, пістолет в рот. Злякалися? Ні, я нічого не зрозумів просто, бо я сонний був. Мило, що ж село в нас ціле залишилося. А якби вони тут стали ще, то тут би нічого не було. А приходи були, вон хати порозбивали людей. Двох чоловік у нас там убило, розірвало приходи, аж на той вулиці. Казали, що ми освобождати вас приїхали. Сипались касетні, дивились, наблюдали, стояли. Ми ось всю війну, оце отут опра стояли і дивилися, як...
зі сторони благодатного, мирного. Оце ми всю цю панораму наблюдали. Ми дивилися, ну, жах, просто жах. Не то, що от... Ну, насправді, дуже важко було на це все дивитися, як страждають наші хлопці, справді. Тому що вони били з усього на світі. Тут стільки артилерії було, це ми між другою і третьою обороною, от ми посередині були. Там далі перша і друга.